ще додаткове запитання щодо авіації. Поєднаю це запитання із тим контекстом бавовн і вибухів на території Росії, зокрема, якщо ми говоримо за нафтобази. Ще в одному інтерв'ю, із зимок інтерв'ю очільника розвідки ГУР Кирило Буданов розповідав, що у російської авіації є серйозні проблеми, зокрема, із моторесурсом, і також спостерігається те, що вони перейшли на режим економії палива ще на початку весни. Ось ті бавовни, які ми спостерігаємо, і ті, які ми бачимо, наскільки воно впливає на авіацію, наскільки воно дошкуляє російській армії в контексті використання авіації? Дякую за запитання. Насправді, коли ми всі почули відомості про те, що, мовляв, українські дрони камікадзе прилетіли і вдарили по будівлі Сенату Російської Федерації, я мав цього приводу досить серйозний скепсис. Бо питання раціонального використання наших військових ресурсів є дуже важливим, фактично нагальним. Бо набагато важливіше не нищити ворожі склади з боєприпаси, місця, де росіяни зберігають свою техніку, чи де знаходиться їх особовий склад, можливо, де знаходиться їх пункт управління зв'язку. А що будівлі символа російського Сенату, така собі за наслідками та ефективністю військова операція. А от руйнація ворожих складів, де з пальним, це надзвичайно важлива опція, бо без пального російські літаки не спроможні зійматися в повітря, російські танки не спроможні рушити вперед чи назад, а російські кораблі не спроможні виходити в морі на бойове завдання та запускати ті самі ракети морського базування класу «Калібр». Та системна та абсолютно раціональна зі військової точки зору діяльність українських сил оборони спрямована на нищення ворожих складів з паливно-мастильними матеріалами є надзвичайно ефективною та вагомою складовою української перемоги. Бо якщо росіяни втратять величезну кількість пального, то вони, по-перше, змушені будуть розосереджувати ці залишки пального різних більш меншими за об'ємами партіями, для того, щоб українська армія не мала одного моменту поцілити в ці запаси пального. По-друге, вони змушені розташовувати ці склади з пальним чим далі від лінії бойового зіткнення на території областей Російської Федерації, які досить далеко знаходяться від лінії бойового зіткнення, а це значить кратно ускладнює військову логістику, і російські інтенданти не спроможні будуть в короткий проміжок часу реагувати на ті виклики, з якими будуть стикатися російські окупаційні війська, що діють в рамках так званої спеціальної військової операції. Це добра новина. Тому очевидно, що діяльність такого роду українських сил оборони є дуже вагомою складовою для українського контрнаступу. Уявіть собі, 40 тисяч тонн пального, яке зберігалось на складах в Севастополі, ніколи не буде заправлено в баки, в танкери, в ємності російської техніки. А це значить, що росіянам потрібно буде, використовуючи досить відносно слабку систему логістичного забезпечення угрупування російських військ в Криму, підвозити додаткову партію того пального. Ми ж пам'ятаємо з вами, що у нас 2 гілок з залізничного сполучення через Кримський міст зруйновано внаслідок атаки 8 жовтня минулого року. Нині ще тривають ремонтно-відновлювані роботи. Росіяни розповідають, що, мовляв, протягом травня вони ці роботи завершать, але чи завершать, я не певен. Друге, окрім баз з паливно-мастильними матеріалами, часто густо в Росії починають вибухати ешелони з військовими вантажами, в тому числі з пальним. На території Брянської області щонайменше двічі така історія сталася. Це значить, що працюють рейкові партизани. Не знаю, чи то російські партизани, чи то українські партизани, чи то, можливо, українські флаки. Неважливо. Важливий результат. Чим менше російська армія буде мати пального, тим більш сталою, статичною вона буде, а відповідно вона не зможе оперативно реагувати на всі виклики, з якими буде стикатися на полі бою. Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру, за те, що розповіли про ситуацію довкола ось таких об'єктів, які впливають дуже сильно на логістику російської армії. Владислав Селезньов, військовий експерт та речник Генштабу ЗСУ, був з нами на зв'язку. Все добре.